Замах на умисне вбивство в Івано-Франківську невідомий вистрілив у 32-річного місцевого мешканця. Потерпілий саме перебував у приміщенні спортивного клубу. Він отримав вогнепальне поранення та доставлений до лікарні. Повідомлення про постріли на вулиці Симоненка надійшло до правоохоронців 26 червня о 17:20. На місце події для з'ясування обставин злочину та пошуку причетних осіб виїхало керівництво обласної поліції та всі профільні служби. Слідчо-оперативна група, оперативники, криміналісти та кінологи. Правоохоронці провели ряд слідчих дій, опитали свідків, очевидців, мешканців навколишніх будинків, вилучили відео з камер спостереження та вилучили речові докази. Слідчі головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області кваліфікували подію за пунктом 2 статтею 15 «Замах на злочин» та частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії та встановлення особи, причетної до злочину. На пошуки підозрюваного задіяні всі оперативні служби та наряди поліції.